Дуже емоційно з Андрієм П'ятовим говорили. Він казав до вас претензії, висловлює, але сказав, спросив у центральних. Що там було? Нічого такого, ігровий момент просто. Просто ми херню грали, от ми і почали таку таку паніку. А що робити казав? Нічого йому не сказав, 5 минут додав. Там повалялись, то есть 5 минут пройшло просто так. І без того не доіграли, наш м'яч був. Он свіснув і все. Ці «Динамо» вас якось навмисно провокувало, ці фоли чули, що щось не так? «Динамо» з «Побєдою» молодці, хорошо грали. Боротьба продовжується? Звісно, продовжується.